Історія зимового плавання сягає глибин століть. Цілющі властивості холодної води були відомі ще з незапам'ятних часів і широко використовувалися нашими предками в Древній Русі. Тоді вважалося, що купання в ополонці здатне очистити душу. Сьогодні ж цей вид зимової забави є не лише чудовим засобом відчути душевну гармонію, а й потужним засобом для оздоровлення всього організму. Більшість людей абсолютно не розуміють, що притягує моржів, любителів зимового купання, до крижаної води. Більше того, як їм вдається, набультихавшись у такій холодній воді, не те, що не захворіти, а й почувати себе у дуже хорошому настрої. Саме про це ми вирішили дізнатися у самих моржів. На берег вони приходять, як правило, о 6-7 ранку, на вихідних – трохи пізніше. Завжди усміхнені і привітні. Вони обов'язково бажають одне одному доброго ранку і міцного здоров'я. Наш девіз – 4 слова. Ми моржі, і це кльово. І цей девіз підходить всім нам, я так думаю. Хоч він і не наш, але він всім підходить. Черкаські моржі зізнаються, що купання у крижаній воді як наркотик. Спробуєш один раз, і ноги вже самі несуть тебе до води. Мені дуже приємно те саме. Я цим займаюся вже 3 роки те саме. Я отримую удовольствие. Дуже велике удовольствие. Як виходить? Да. Що я, ну як, свіжість, ну, радості те саме. Ну, хорошо, дуже приємно мені те саме. Я після купання дуже чувствуюся дуже хорошо. Любителі зимового купання, які щоранку приходять до ополонки, отримують справжню ейфорію і незвичайний підйом емоційних та душевних сил. А все це завдяки тому, що під час крижаної купелі виробляються гормони радості – ендорфіни. До того ж, піднятий настрій і підвищений тонус зберігаються ще декілька годин після купання. Віталій, який вже не один рік активно займається моржуванням, зізнається, що перед тим, як їхати на роботу, обов'язково заїжджає спочатку до Дніпра за своєю порцією бадьорості та здоров'я. Ви знаєте, впечатлення одні, набираєшся тільки енергії. Раді цього приходимо кожне утро, вже не перший рік, багато тут колективу. Вот, разновозрастные люди. Мне нравится, что больше всеми, всем больше всего это нравится начинает. И оно бывает так, даже с утра не можешь толком проснуться, пока сюда не приедешь. Ни на работу не идешь, ни сюда, прежде всего, никуда, прежде всего сюда. Набираешься энергии. А помните свою первую? Вы знаете, это было давно. Я начал это потихоньку с крещения, как бы вроде пробовал. А потом с крещения и пошло-поехало, понравилось. Прежде всего проблемы легкие со здоровьем, со спиной. С Николаевичем познакомился, показал, рассказал, научил летом плавать, зимой моржевать. Так що, слава Богу, з помощью його, з помощью води набираємося енергії і здоров'я. Є серед черкаських моржів і такі, які перед зануренням у воду більше 30 хвилин роблять усілякі вправи. До речі, не дуже рухливі, стоячи босоніж на снігу. Таким чином вони черпають природну енергію. Після цього ще як мінімум 15 хвилин проводять у крижаній воді. І це тоді, коли на вулиці мінус 13. Письменник Валерій Шишкін теж входить до складу таких людей. Задля того, щоб займатися улюбленою справою, він спеціально приїжджає до Черкас, хоча сам проживає в столиці. Говорить, що такої професійної ополонки, як в нашому місті, в Україні більше немає. Ми представляємо групу «Арс», і наш наставник, о котором написано в одній книзі, я вам зачитаю в цій книзі. Ця книга вийшла в Москві, називається «Для тих, хто хоче умереть». Есть такие здесь слова. Я познакомился с создателем украинского Тибета Михаилом Кривко. Это человек, который научил нас пользоваться энергией и быть здоровым, счастливым, веселым. А как изменилась ваша жизнь после того, как вы начали эту методику применять? Ну, кардинально, на 360%. Ну, соответственно, я не пью, не курю, не ем синтетические продукты. Я не потребляю лекарства, я счастлив, ну, практически готов долго жить. Ну, все поменялось. Я вам скажу, что те люди, которые находятся здесь, они вообще живут счастливо, очень здорово. Вы не болеете? Нет, я вообще не знаю, что такое болезнь.
Те, що в Черкасах набуло шаленої популярності зимове купання, завдячувати потрібно майстрові водної зарядки і керівникові клубу довгожителів Олександру Толбатову. Саме його більшість людей, які купаються в Ополонці, називають своїм хрещеним батьком. Він створив умови для купання і залучив до мережування понад 300 черкащан. Крім того, чоловік поділився з усіма своєю методикою оздоровлення, яку визнали навіть знані лікарі. До речі, сам автор методики за допомогою особисто розроблених вправ вилікував цілий букет хвороб, повернув фізичні сили та скинув аж 34 кілограми. Наразі ж він щасливий від того, що може допомагати іншим людям. Щодня невтомний Олександр Миколаєвич піднімається о 2:30 ранку та проходить 3 кілометри від свого будинку до Дніпра, щоб прорубати та підчистити ополонку для моржів. Та перш ніж вийти із дому, він обов'язково випиває свій фірмовий коктейль. Олександр Миколаєвич розкаже нам секрет приготування коктейлю, який він вживає кожного дня. Цей коктейль заряджає його здоров'ям, бодрістю та енергією. Розкажіть, які інгредієнти нам потрібні для приготування цього коктейлю? От я 3 роки вже підряд. Каждый раз делаю себе правильный сбалансированный завтрак, который состоит из 0,5 литра кефира, 2,5% жирностью, я обычно так закупляю. Потом беру, режу яблочко. Вместе с кожурой и с зернышками, потому что все здесь питательное. Я кусочками режу в блендер. В зернышках много содержится йода, поэтому я стараюсь их тоже сюда бросать. Есть апельсин, я и апельсин туда разрезаю. Тоже с кожурой разрезаю? С кожурой, да. Перед этим помыл, и потом все это нужное составляющее здесь есть. Я никогда не отбрасываю кожуру, она все идет в дело, так сказать. Ну, хватит половинку. Угу. Еще обычно я 4-5 перепелиных яиц. Но в связи с тем, что сейчас резко пошла зима и слабенько несутся, то пока нет у меня перепелиных, я использую куриные яички. Пару яиц бросаю куриных сюда. Так, теперь сюда еще ложечку меда, можно столовую ложку меда. Хорошо набрал, и сюда ее. Все это полезно. Всем огромный привет из Ростова. Вот сейчас мы закрываем крышечкой. И этот трек специально для промо-диджей. И включаем. Сначала на малой скорости. А потім на вторую скорость. Коктейль видався не лише корисним, а й надзвичайно смачним. Тож його рецепт можуть запам'ятати всі, хто не байдужий до правильного і збалансованого харчування. Поки ж готувався чудо-напій, Олександр Толбатов підрахував, що зранку робить аж 4 добрі справи, від чого отримує неабияке задоволення. Рибкам спочатку даю подышати. Рубаю прорубь, это хорошо, кислород поступает.
Один раз даже видел щука, подошла к бровке проруби, когда такое задуха, как говорят, была. То она подошла, я посмотрел, поздоровался с ней, и этот, она так неспешно и ушла снова. Ага. Голуби прилетают. Голуби, когда морозы стоят, они не могут снег кушать, как мы, вот, допустим, утолить жажду можем и снегом. А им надо обязательно водичку попить. А и, так как ее нигде нету в это время, замерзшую погоду, они прилетают сюда. И интересные моменты бывают, что когда лед становится глубокий, а воды меньше становится, им туда тяжело достать. Они выжидают момент, садятся мне на валеночек прямо, и вот садится голубь, поднимает головку и показывает, мол, подсунь же меня туда, к водичке, чтобы крылышки не замочить. И я подсовываю, 4 раза он наклонится, вот так, а потом взлетает и круг почета обязательно делает, и потом полетел. Следующий подлетает, а я им еще шутку говорю: поросята, а когда же я буду чистить, мне же надо людям приготовить, то они понимают, как бы, вот как живые существа. Ну, может быть, они в прошлой жизни и людьми были. То они прыгают по льдинкам, и я даже другой раз, ой, чуть не попадаю по ним. Они чуть-чуть, в сторонку, уже привыкли ко мне. И ждут, терпеливо ждут, когда я разрешу, снова подставлю ногу, снова садиться. И я опускаю, попил, опять полетел. И вот так они, ну, их 2 прилетает за утро. И такие добродушные, они знают меня уже. Я же каждый день там бессменный комендант, как говорится. Шутку называют меня бессменным комендантом. И потом, значит, вот это рыбкам даю подышать, потом голубям даю возможность попить, потом людям даю возможность, которые бегут рано утречком на работу. Вот у нас даже с Худяков приезжали ребята, они проезжают до Машбуда, до завода «Темп», и пешочком пробегают первой маршруткой с Худяков, хоть там рядом вода, но они долбить же надо. А вот тут готовая прорубь. Они прибежали: доброе утречко, можно, нужно, говорю им. И они искупаются, переоденутся, у нас, как говорят, не в тесноте, да не в обиде. И чайку попили и побежали на работу. Со всего города съезжаются. Ті ж послідовники Толбатова, яким ще не вистачає мужності стрибнути у крижану воду, займаються за його методикою у басейні. Водні процедури неабияк допомагають тим, хто переніс інсульти та інфаркти, а також людям, які хочуть вилікувати сколіоз, остеохондроз та інші недуги. Хто слабенький духом, то йдуть в басейн, займаються. У нас там теж цікаво, можна буде прийти, подивитися. Есть приспособления такие, хоть бассейн и маленький, 10 на 6 всего, примерно как прорубь наша сейчас. Но, тем не менее, люди с удовольствием приходят, занимаются и рады, что они возвращают себя к жизни. Перш ніж задуматися про моржування, Олександр Миколайович набрався неабияких хвороб. Лише двічі переживав клінічні смерті. Перша була ще в далекому 75-му році, коли він розбився на автомобілі. В той час вижити йому допомогли не лише лікарі, а й любов дружини Лариси. Я сам собі думаю: Господи, куди ти стремишся уйти? А вона кому нужна з 2 дітками? Давай викарабкаюся. І от, якби я її не побачив, може бути, воно і більше було б ускладнення. Ну, когда увидел, это мне пришло к сознанию, что надо выходить с этой болезни. Вдруге він потрапив до реанімації через переохолодження першого ступеня. Тоді в нього зупинилося серце, нирки і навіть головний мозок. Але, як і першого разу, все обійшлося і йому вдалося повернутися до життя. Ну, я хочу сказати, що от оба рази я був по ту сторону, як говориться.
И одинаково я выходил. Вот меня спрашивают, какой, как вот именно по ту сторону там. Ну, я начинаю как бы вспоминать, что вроде бы я нахожусь в безвоздушном пространстве и сверху как бы опускаюсь на лучик света. Такой он сначала тусклый и маленький, а потом все увеличивается, увеличивается, увеличивается в диаметре. И такой получается яркий свет, что я даже начинаю жмуриться. Наразі чоловік запевняє, що вода дала йому ще одне життя і подарувала відмінне здоров'я. З 75-го року живу без селезенки. Тим не менше, я нюансів не відчуваю таких чересчур. Звісно, було і 4 рубця у мене вже на серці, і одышка, і аритмія. Все це було, все це ушло. Зараз я повністю здоровий чоловік. Окрім інших недугів, які були у Олександра Толбатова, йому неабиякий дискомфорт приносили 7 грижь у хребті. Наразі ж від них і сліду немає. За допомогою спеціальних вправ він вилікувався і від цієї хвороби. От у мене був рост раніше 1,81 м. Я і в армії замірявся. Ну, і зміряли мене. І після. Но, как казалось бы, я должен присесть, как все вот мне говорят, что 6-8 сантиметров человек как бы становится ниже. Но сейчас у меня 1,82 м рост. То есть я умудрился растянуть себя при помощи жилета, придуманного мной, ласт на ногах и лопаточек на руках. Я умудрился растянуть себя, и сейчас не находят у меня эти грыжи, к чему я безмерно рад. Автор методики запевняє, що нічого складного у розроблених ним справах немає. Надо стараться как можно больше прокручивать себя, делать полуспираль. Летом мы умудряемся полностью спираль. Вот у меня настроился вестибулярный аппарат. Я по 2-3 сотні раз в одну сторону можу вращатися і в другую також. Ну, треба обов'язково, я от завжди вважаю на счет, скільки я зробив в одну сторону спіраль повращав, стільки роблю в другую. Тобто закрутив себе, потім розкрутив. А щоб вправи були більш дієвими, він сконструював спеціальні жилети, каркас яких складається із пластикових пляшок, наповнених пінопластом, на які, до речі, він вже має патент. Винахідник говорить, що чим щільніше жилет прилягає до тіла, тим більше від нього користі. До того ж, пінопласт за ефектом термосу тримає в тілі тепло, тож в ньому морж може провести у крижаній воді аж 40 хвилин. Такі жилети він робить усім, хто бажає займатися за його методикою. А якщо хтось хоче сконструювати його сам, Олександр Толбатов залюбки розповість, як це зробити. До речі, відтепер у винахідника відпала проблема з тим, що подарувати дружині на день народження. Кожного року вона отримує новий та найкрасивіший жилет. Пінопласт служить, як накопитель тепла. І от я, коли виконую упражнення, і применяя вот такие лопаточки. Я раньше начинал с теннисных ракеток, а потом наш черкащанин Вялец Анатолий Ильич придумал лопаточки. Вот мы используем разные модификации. Вот ими удобно. Они для чего служат? Как гантели служат. Для того, чтобы... Вот, я поначалу одевал только ласты на ноги, и мой сам организм потребовал, давай нагрузку на шейный, на плечевой отдел. Потому что за счет ласт нижняя часть позвоночника у меня растягивалась, а верхняя как бы пассивная была еще. И вот когда я стал применять теннисные ракетки,
то у меня этот, хорошо пошло растяжка верхней части. И циркуляция наладилась, создается ассоциация такая, что позвоночник становится гибким, как у змеи. А это ж прекрасно, что там нету никаких соли, какие и были, они расслаиваются и растворяются. И зажимы, какие были, они уходят, нервы освобождаются. Хорошо идет подача и обратка, как говорится, крови к мозговому центру и обратно. Сердцу работать легко, сосуды очищаются, они расширяются. То есть, ну, работать в одно удовольствие. До речі, Олександр Толбатов активно співпрацює з працівниками управління надзвичайних ситуацій і разом з ними проводить для рибалок майстер-класи з приводу того, як потрібно себе поводити в разі випадкового занурення у крижану воду. І радить любителям зимової рибалки одягати його жилети, які не сковують рухи, а в разі нещасного випадку допоможуть залишитися на плаву. Є в нього іще один винахід, за допомогою якого можна вибратися із води на лід. Я в шутку завжди кажу, труси оставте вдома, а резинку з собою візьміть, яку предварительно прив'яжите пару гвоздиків, а їх от, ну, черенок з-під сапи, я, допустим, обрізав два кусочки. І от їм дуже удобно, коли случилась біда, провалився. Ну, буває. Попав там в промойну, не увидел. І от уже ці гвоздики допоможуть вибратися на лід. Нічого, що немножко поламаєш там лід. Я от другий раз метрів 10 проламаю, коли він тонкий лід. Ну, потім все-таки добираюсь до плотного льда. Я ногу підняв. Здесь я зацепився, тому що так ногтями ногти посриваєш, не виберешся. Надо чим-то цепляться. Це раз і все. Місце ж немного займає, господи. За методикою Толбатова займаються навіть дітлахи, яким і трьох років не виповнилося. Сама юна моржишка Машенька, год і 8 місяців. А самий, так сказати, ну, із жінчин, самая взрослая моржишка, тоже Машенька, 84 года, 85-й год идет. А из мужчин 95-й идет Петр Васильевич Савчук. Олександр Толбатов запевняє, що всі ліки знаходяться у природних ресурсах. Потрібно лише вміти ними скористатися. 7 лікарів – це пісочок, водичка, воздух, зірне небо, луна, солнышко. И самый главный лекарь – это мы, люди. Чем больше нас будет идти к здоровому образу жизни и в природу будет идти, тем здоровее будет вся наша нация. И не только наша нация здесь, а все люди на земле. Олександру Толбатову навіть вдається залучити до моржування людей, які вже не мали бажання до життя. Так було і з Дмитром, який під час виробничої травми повністю втратив зір. І дуже хороше впечатлення, як вроді заново народжуєшся як-то. Так, така красота, така бодрость, прилив такий іде на весь день. Ну, як його передати, не знаю. Ну, настроение очень хорошее, хорошо, да. Как вроде усталость куда-то туда свою оставляешь, а выходишь так вот с такой бодростью. Вже декілька років поспіль не було жодного дня, аби Дмитро не з'явився біля Дніпра, не дивлячись на те, що чоловікові дуже незручно добиратися до берега із пересадками на двох маршрутках. Його мужністю захоплюються всі, хто приходить до ополонки. Многие мне говорят, Николаевич, ну не пошла бы, вот это, ой, все-таки стрёмно как-то. Ну как подумаю, что наш Димочка, он наверняка ж приехал. И ноги сами меня несут к вам сюда.
Олександр Толбатов повернув до життя багатьох людей. Він займається благородною, безкорисною справою. Та коли все тільки починалося, до його методів оздоровлення ставилися досить скептично, а дехто навіть і підсміювався. Рідні також не розуміли його захоплення, проте зараз пишаються і у всьому його підтримують. Многі показували поначалу перші роки так пальцем у віска, що, мов, що ти таке придумав з бутилочками цими і все таке. Тільки себе, мов, порочиш. Но когда убедились, что эти бутылочки выполняют роль и массажера, и тут же огромная пропаганда идет безопасного нахождения в водной среде, то сейчас слышу уже мои близкие, так чтобы я немножко даже